Це відео ми зняли в суботу, 2 березня. Свинячі голови, кишки, тельбухи і шкіри розкладаються просто неба вздовж Скарженецького сміттєзвалища, розповідає житель сусіднього села, лісівник Віктор Кравчук. Вивозиться рештки оцей свинячих цих відходів, а сало і м'ясо не знаємо, куди з цих свиней йде. Віктор Кравчук каже, за розміром голів може сказати, це не дорослі тварини, а поросята, яких в селах ніхто не ріже. Не може свині колоти по 20-30 кілограм 40 і вивозитись на мусорку і викидатися голова зу свині. Ні один хазяїн голові зу свині цілої не викине. Його син, також лісівник і також Віктор, розповідає, лісосмуга поруч вщерть засмічена пластиком та різним мотлухом з цього сміттєзвалища. То ще не вистачало трупів тварин, які померли невідомо від чого і лежать на узбіччі дороги просто неба. Я там посередині його закопати з тими кишками, отак я й говорю. І свалку загорнули разом з ним. І буде тоді порадок. У вихідний день ні з ким із представників влади чи контролюючих служб ми не зв'язалися, тому приїхали на смітник у понеділок, 4 березня. Сміттєзвалище у більш-менш упорядкованому вигляді. Сміттєзвалище і ліс біля сміттєзвалища прибирають 3 чоловіків, які заборонили себе знімати. Не на камеру вони розповіли, вони працівники комунального підприємства громади. І їх є всього 3 у цьому підприємстві на 26 населених пунктів. Куди поділи тельбухи, не кажуть. Віктор Кравчук після кількох годин пошуку таки знаходить мішок з свинячими рештками. Набираємо старосту села Лесю Гоменюк, яка, каже, хворіє та розповідає, куди поділи свинячі трупи. Утилізували, вивезли. Куди? Вивезли, а куди вивезли? Леся, для чого ти брешеш, Леся? Закопали глибоко, та й все. Вони не мали права закопувати. Там невідомо, чи там чума, чи там ска, чи там яка зараза. І це все пригорнули в стихійну свалку. Головний спеціаліст районного управління, головного управління Держпродспоживслужби в області Сергій Олійник каже, якщо на території громади немає худобомогильника, є правила утилізації трупів тварин. Його треба зараз прибирати, підпалювати, захоронювати. І оце продезінфікувати. Або хоча б на глибину 2 метри його закопати, це все діло, і дезінфікувати. Це небезпечно, воно розводить всю заразу, яка тільки є. Зараз в нас так хватає тої біди. Звідки тут взялося свиняче стерво, місцеві мають припущення, каже Віктор Кравчук. Та поки вони офіційно не підтверджені. Завідувач епізоотичним відділом Хмельницької дільничної ветеринарної лікарні Олександр Солонін взяв зразки решток тварин на аналізи, хоча б на сибірську виразку та африканську чуму. Весь спектр великий не произведеш, тому що вони вже матеріал вже в стані лізису, тобто розпаду. Ми можемо провести зараз, я відібрав підматеріал на сибірку, вухо відібрав, і бірка там була. Якщо бірка буде зареєстрована в базі реєстру, у нас реєстр тварин є, ми можемо визначити власника. За його словами, незакопані трупи має захлорувати і захоронити. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.